Всім доброго ранку, друзі. Зараз уже 7:30 на годиннику. Я вже всіх накормила, подоїла, всіх обійшла, так сказати. Зараз я буду гріти, гріти сьогодні сніданок, бо у мене він наготовлений. Є картошечка, салатик, овочі зараз поріжу. Картошка з добрим м'ясом, так що є й білок, є й всі вітаміни. В общем, будемо снідати. І в мене купа стоїть посуди, бо вчора в мене не було сил її перемити ввечері, і дозволила я собі оце таке покинути її на ніч, друзі. Я завжди не роблю такого, а сьогодні оце так у мене вийшло. Там все склала воно на столі, нічого. Зараз буде поки грітися мій сніданок, я все перемию. І почала працювати. А вам бажаю самого гарного дня сьогодні, хоч і він уже на дворі вже похолодало. Так, знаєте, чувствується холод, бо сьогодні вранці я вийшла, то було тільки 8 градусів і вітерець прохолодний. От, будемо топити сьогодні знову у хаті, будемо ганяти сьогодні генератор у холосту, бо треба кілька часів його проганяти. От, треба його підготовити, щоб він був готовий, якщо ось на днях не буде світла. Так що, друзі, такі справи. Працюємо, і ви зі мною. Така картошечка в мене на сніданок, отака рибка, нам свати привезли, сват сам капте рибу і сало. Безподобна риба. І овочі. І сьогодні я снідаю сама, бо чоловік мій ще спить. Він сьогодні бідний, всю ніч не спав. Вчора перемотав собі нерви. Не знаю, чи йому треба щось давати успокоїтельне. Він сильно все приймає до серця і до душі. Не може фільтрувати інформацію, і це таке робиться з ним. Вставав, пив лікарства у 2 ночі. А я сижу та й снідаю. Смачного мені. Сьогодні мені захотілося сильно смажених пиріжечків із капустою. Зараз буду шаткувати, смажити капустку на пиріжечки. Потім замісю тісто і на олії буду смажити пиріжечки. От така в мене шатківниця. І я нею шаткую капусту. Стукає тільки об миску. Вибачте, бо грубо. Друзі, ось я змішала капусточку. Сюди я додала болгарського перчика, 1 перчинку красного для смаку, солі, перцю, меленого, коріандру і томат. І трохи оцю зверху це квашена капуста замерзша, на сковородці вона розтане, щоб був кислуватий трошечки присмак, щоб не прісна була капуста. І зараз сковородку поставила я вже на вогонь, гріється і будемо смажити, тушкувати для пиріжечків. Так що працюємо далі. Так, друзі, буду сьогодні я варити борщик. Ось я почистила кусочок, у мене був тут у холодильнику бурячка, остаток капусти, та що ось я тушу, бачите. І зараз буду чистити ось помию картопельку, морковку, чищу овочі на борщ. І буде сьогодні борщик на обід. Бульйон уже поставила я варитися. В общем, готую їсти. Так, роблю заправочку на борщ. Бурячок у мене вже тушиться. Капустка потихеньку тушиться. Хотіла капусняк зварити, а тоді думаю, зварю борщ. В общем, переіграла на ходу. Так що, друзі, такі справи. Так, трошки поставлю, щоб мене було видніше. Фартух у мене синтетичний, то я його не гладю.
постирала, він стік. Та й все. Це фартухи ще моя сусідка привозила більше 20 років назад з Білорусі. Представте, коли в нас оце в Україні не було нічого от, купити тоді в 90-х годах. І вона мені оце привезла отакі, отакий фартух, я в неї купила. І халат, він у мене є і досі, ну він уже такий геть старенький, я його не надіваю, але дуже-дуже був гарний. Красний з розовим, з такими воланами, з такими рюшами, ось які тут же рюші кругом. Так що, друзі, а він оце з такого синтетичної ткані, ну, в общем, теж, він вже і літ-літ, і пам'яті нет. Але я його носю, згадую, що він оце ж... Привезла мені сусідка. Вона є жива, ще вона трохи за мене. Ну, не трохи, а на 10 років старша. О. Та в нас тут через дом жили люди. І вони... Ну, це ж я в неї тоді от купила. Вона взяла одразу, а набрала все повно. А тоді каже, ой, мені багато. Може візьмеш, та я в неї взяла. Цей епізод все время згадую, а їх уже до 20 років немає. Вони загинули разом із чоловіком. У нас була така трагедія тут у Новій Празі. Загинуло декілька людей. Їхали на свадьбі на другий день на машині. Ну, це були наші хороші сусіди. Я з нею дружила. Так що, отакі, друзі, справи. Зараз там живуть уже другі люди, теж я з ними дружу. От. Ну, теж з нашої вулиці вони купили цей дом. Дом хороший, з білого кирпича. От. Витяжка робить, торохтить, то вам, напевно, нічого не чутно було. Так що, отакі, друзі, справи. Ну, нічого, все добре. У нас тут на нашому краю, звісно, багато таких случаїв, прямо нехороших. То кум наш загинув, теж більше 20 років назад, чи 23, вже не пам'ятаю, було йому 33 роки, його вдома прямо вбило током. Так що такі, друзі, я ж кажу, наш край на события, на такі погані. Дуже, теж сусід усьо поряд, жила в мене сусідка, Іван, її чоловік, скоропостижно, вечором я йшла з роботи, з ним ще балакала, він підкидав цей отсів, ще й пошуткував до мене, з ним побалакали наїскосок від мене. Була це субота, а в неділю вранці ми рано вставали. Встали, дивлюся, в них світиться світло рано. Ну, ми на базар. Коли бачу, під'їхала скора. Ну, це вже теж декілька років назад. Ще я торгувала на базарі продуктами. Коли оце ж через дом живе в нас медсестра, вони ж її погукали. Вона виходить, Таня, та каже, що Іван помер. Ну, в общем, такі у нас тут дуже-дуже случаї, як кажуть. Чого хорошого? Чогось от в житті поганого більше, ніж хорошого. Ну, нічого. Це щось я так прийшло мені на розум, просто вспомнила. Оце ж стала себе знімати та глянула ж на фартух і щось вспомнила цю Наташу Замараєву. А тоді пішло всіх сусідів, повспоминала. Ну, царство йому всім небесне. Як кажуть, усі ми будемо там рано або пізно. Але, як кажуть, лучше пізніше. От. Ну, а я варю далі борщ. Тушу капустку. Не знаю, чи сьогодні піду на буряк. Чоловік кричить холодно. Ну, там можна жудіться та й робити, його все одно треба прибирати. Тільки що ось напротив нас вже приїхали і зорали город. А в нас там низ. Як задушить, задушить, то не влізеш туди.
Та й не знаю. Побачимо. До обіду в мене, звісно, не вийде вже. А після обіду піду, може. І так, друзі, оце ж раніше я завжди знімала пенку із бульйона. Тепер я пенку не знімаю, а проціжую його. Чого я так роблю? Того, що коли вариться м'ясо, там чи кісточки, жир спливає в місті з цим, ну, з цим шумом, з цією пінкою. І коли ложкою ж збираю, збираю і той жир. Ну, шкода ж, я варю ось у курячі косточки. А тоді, як проціжую, воно чистенький такий бульйончик, красивий. М'яско то теж обмию під водою, чи косточки, що там оберу, м'ясо, косточки собаці. І все. І тепер я оце ж не збираю. Попробуйте і ви так. Ну, не знаю, якщо вам так сподобається, робіть, а я так собі придумала сама. Друзі, ось замісюю тістечко на пиріжки, 700 грам, ну 700-750, молоко напополам з водою теплою. Сюди я положила чайну ложечку солі, трошки сахарку і ось все. Дрожжі прямо з морозилки, воно, бачите, і вони оце зараз розтануть і буду замісувати тісто. І буде прекрасне тісто, так що дріжджі не перемерзають у морозилці. І лежать скільки вам треба. Користуйтеся і буде все добре. Так, друзі, борщик мій вже готовий на обід. Отака краса. Дуже люблю, коли в борщику є болгарський перець. У мене поки ще є. Треба буде, як весь уже зберу з городу, ще й заморозю маленький. Так що таке з кропчиком. Дуже гарний, дуже добрий, дуже смачний. Робляю пиріжки, беру прямо тісто, воно таке, ну, полуліпке. Виробляю оце з олією і печу оце ж на олії, ось отакі. Це просто що-то неймовірне, таке смачне, пухке-пухке тісто. Друзі, пиріжки пухкі як пух, такі смачні, це нічого не сказати. Ну такі, вони здорові, я 2 штуки, боже, я наїлась, мабуть, на весь день, що й не буду й обідати. З молоком холодним, така смакота. Робіть, будь ласка, і смакуйте, це неймовірне щось. Це просто блаженство. Дуже смачні. Чоловік просив із печінкою і картошкою. Наступний раз зроблю з печінкою і картошкою такі самі. Мені дуже сподобалось. Це мені одна жіночка підказала зробити так і виробляти на олії. Вибачте, друзі. Оце ж печу пиріжки сьогодні. Все роблю у хаті. Хотіла зараз ще ж, оце ж вам казала, що буду пилососити у хаті, поприбирати треба. Але чоловік гукає на двір, треба йому допомогти з генератором. Залити масло. Так що біжу йому допомагати. Пиріжки я вже пересмажила. Ой, друзі, ще раз повторю, сама себе нахвалю. Ну такі добрі. Дякую тій жіночці, яка мені підказала виробляти не на муці на столі тісто, а на олії. І тісто я зробила таке, що трохи прилипає до рук. Воно таке, аж як жариться, аж пузирчате. Ну таке класне, друзі, та не в роті, таке добренне. Я з дуру аж 2 пиріжки влопала, аж чую, що занадто. Ну, я так скучила вже за ними. Так мені схотілося. Вибачте. Лампочка горить. Щось він спочатку чмихав. Підчмихує. Напруга 220. Работай, 8 тисяч отдали, бо я тобі дам. Працюй. Так, глядачі, на дворі у нас дуже похолодало. Курочки мої, ось я вам відкрила. Вони тут бігають, грибуться. Не видно, щоб і помідорів воно дрібних куча. Не бачу, щоб клювали. Риється воно в гної, там яму воно вирили.
Так що працюють, бігають усі, травку щиплють. Красунчики мої. Вона, який біленький, гарний петушок. Мені він так подобається. От, дуже красивий. Та всі кури гарні, всі браві. Великі, ось у курочка молодесенька побігла. І воно курочка сіренька. А то півничок. Так що, друзі, я накришила корові вже на вечері, на утро кавбуза, кабаків. Тоді цього бурячка. В общем, поки є з чого вибор, то хай їдять. Так, а ну йдіть додому. Порозбігалися, тебе? А ну швидко. Йдіть. Бо я вам дам, бо я вам пошляюся. А ну швидко. Ось. Куди? Куди собралися? Куди? Куди собралися? Ідіть сюди. Ідіть. Виходьте. Ідіть. Що там? Є якась дірка чи що? Біжи. Біжи сюди. Та біжи сюди. А, там воно дірка внизу. Біжи воно, біжи. Біжи сюди. Біжіть. Біжіть додому. Нема чого тринятися. Десь трактор гудить, уже орють городи. Сьогодні городами ми не займалися, бо холодно. Я не пішла. З неділі буде потепління у нас знову, буде плюс 15. От, тоді за день. За день, звісно, я там не перечищу їх. Ну, дня за три, думаю, справлюся. Так що, друзі, такі справи. Тільки що натерла і курям там буряка. Яїць сьогодні нема ні одного. Привіт, кума! Друзі, доброго вечора. Значить, зараз оце ж стало раніше темніти, і сьогодні у нас дуже похолодало. І ми свою корівку Ласуню не виводили на пасовище. Вона стояла у сараї, ми її годували. От. Але у 6 годин ранку я вже зайшла у хату, та й лягла дивитися серіал. Бо дочка мені вислала ще давненько, я до неї дзвонила, кажу, що ти робиш? А вона каже, дивлюся кіно. Кажу, яке? А вона каже, я тобі зараз вишлю. І вислала мені ссылку. Я зайшла, подивилася зразу, щось мені не захотілося. І чесно, це вам скажу, що я довго не могла дивитися ніякі кіно. От дивлюся там блогерів, таке подивлюся, а кіно от не можу дивитися і все, не знаю чого. А тут сьогодні думаю, дай-ка я зайду таки, гляну, що то за серіал. Я як засіла за той серіал, дуже цікавий, я тільки почала оце третю серію дивитися. Я не знаю, може ви вже і бачили його, я вам скажу назву, дуже гарний телесеріал. Наш український, всі актори такі гарні, наші українські, на українській мові, дуже гарно снято, і дуже такий сюжет, швидко розвивається, не тянуто то кота за хвост, дуже цікаво. А називається він «Впізнай мене». Знаходите у Ютубі і дивіться з першої серії, там наберіть всі серії, дивіться всі серії, і там шукайте першу, і пішло. Дуже цікавий. Я оце ж третю серію. От. Значить, і стала дивитися. Дуже мені сподобався. І оце ж і вам раджу. Дивіться. Дуже цікавий. Як бальзам на душу прямо. Ось. Я вже подоїла коровку. Чи я казала тільки, що не знаю відео вам. Ну, ще раз повторююся. Бо це ж за телесеріал уже всі в мене мислі там. Понімаєте? Ладно. От, все в нас добре. Сьогодні занесли матрас в хату вже. Я навіть на ньому полежала. І що вам хочу сказати? Я задоволена. Мені він дуже сподобався.
Чи то, що він поки ще новий, та він такий жорсткий. Я оце, мені треба спати на рівній такій поверхні. Чоловік каже, на що тобі матрас? Давай тобі доски настелимо, та й будеш на досках спати. Кажу, та ні, то вже чересчур жорстко, ні. Ну, в общем, посміялися. От, ну, на кровать ще ми його не стелили, то що треба, я ж вам казала, там треба робити. В нас зараз немає часу на це, трошки ще підожду. От, бо треба з буряком, сьогодні на буряк я не ходила, я вже вам казала. Може, завтра піду. Треба його доробити, бо вже орють городи, чую. От, ну, ладно. Значить, ви там мені, тепер давайте по запитаннях. Ви там мені писали... Одна жіночка, я там показувала, як я просувала рушнички свої кухонні, от, значить, кисневим порошком. Я ложила, оце в мене чайник повний, я його закип'ятила, там дві, не на дві чи дві з половиною літри, я його не міряла. Ну так, я думаю, що там скільки. Значить, треба закип'ятити. І тоді дві, оце на цей чайник на свій є дві ложечки чайні з вершком. Оце сипете порошок зразу в мисочку. Ну, таку не сильно широку, щоб ж воно покрило тоді ті рушнички. Значить, дві чайні ложечки з горкою. Ложите цього кисневого порошку. Заливаєте кип'ятком. Вода тільки закипіла і заливаєте кип'ятком. Воно тако зашумить, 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 почнеться процес. І занурюєте туди рушники свої. Ну, навіть будлі, що таке замазане сильно, воно все може, не тільки кухонні рушники. Ну, я оце, в мене такого немає замурзано, а це кухонні рушники будуть як новенькі, як новенькі. От. От в машинці стиральній так не відстираєш, як тут вони оце, я ж кажу. Попробуйте, ви будете задоволені. Так, тут жіночка напише, що хорошо, що у нас в селі є аптека. Я вам уже розповідала, в нас не село, в нас селище, в нас велике селище, в нас маркети тут, кілька маркетів є у селищі. От, є різні магазини, і у нас в селищі дві аптеки. Одна оця в центрі, а одна коло базарю є аптека, там на тому базарі, де я торгую молочкою. Це центр, а на базар ми їдемо там трошки туди далі. От, значить так. Тепер ще одна жіночка запитує, таке ставе запитання, на півлітра рідини, як замісюю хліб, скільки я кладу солі. Я казала там в тому відео, де я замісювала на хліб, розказувала. Одну чайну ложечку з горкою на півлітра рідини. А якщо ви, я от, допустим, як ото напекла я балабушки, ото такі різала ножом, то туди, там рідини в мене було 700 грам, то туди я ложила... Півтори чайної ложечки солі. От. Так, ну все, більше ніяких запитань не було. Отак пройшов сьогодні день. Сьогодні я прибирала в хаті, попилисосила, натопили в хаті, що аж жарко. От. Чоловік ходив сьогодні, молов, дерть, запускали генератор. Оце ж ми занесли матрас, бо він стояв в коридорі. От. Ну, знаєте, як нове, воно ще клеєм, все пахне, він вивітрювався. А тепер ми завезли туди генератор, бо він такий величенький. Він майже 50 кілограм, там з ручками він на колесиках. Ну, в общем, сьогодні ми його ганяли. Його треба перед тим, як застосовувати, його треба... зробити йому обкатку, дати йому нагрузку. Ну, в общем, чоловік там цим займається. Я там вам відео покажу. Хоча оце, що я балакаю, воно ж вже в кінці виходить. Получається, що ви потім уже слухаєте мене, що я вам розказую. Ну, добре. Завтра буде день, і все буде добре. А зараз я вам бажаю тихої ночі. Всього самого найлучшого вам бажаю, най-най-най. І головне – здоров'я. Щоб все було гаразд. І завтра ми знову зустрінемось, по-любому. А я вам дуже-дуже дякую за ваші коментарі, що ви зі мною розділили і мою біду, так сказати, і мою радість. Я дуже вам вдячна, що ви за мене радієте.
Там один чоловік написав, що хтось подав жалобу. Ну, мабуть, ні. Мабуть, ні. Заздрити тут нема чого. Нема чому заздрити. Хто хоче, беріть телефон, беріть камеру, знімайте, заробляйте, хто кому не дає. Тут, як сказати, на моїх відео ще таких заробітків ніяких і немає. Я ж ні професіонал, ні Гордон там показує, що у нього мільйон просмотрів. У мене, ви ж бачите, там вже видно, скільки в мене просмотрів. От. Щось знімати інтересне. Ну, я ж не можу вам мультики придумувати, правильно? А я знімаю своє життя. Так що такі, друзі, справи. Буде в моєму житті щось інтересніше, цікавіше, я з вами обов'язково поділюся. А так я з вами своєю буденною життю ділюся. Кому цікаво, дивіться, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, не жалкуйте. Бо якщо ви ставите лайки, моє відео тоді розпространяється по Ютубу. І, понятно, що я більше можу заробити. От, дивіться рекламу. Ось, на моєму каналі йде в основному, ну, як не в основному, а взагалі заробіток на рекламі. От ви подивились рекламу, і я щось заробила. Так що, друзі, такі справи. Ну, що вам ще розказати? Всього всім бажаю найголовніше здоров'я. І до завтра, до побачення. Завтра зустрінемося. І все буде добре. Пока-пока.